you <smart noise> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Суд ухвалив рішення про арешт майна Віктора Медведчука. Серед іншого мовиться про кількасот картин і залізничний вагон-ресторан. Таким чином, судді задовольнили прохання подане генеральною прокуратурою 17 червня. Про це звітує прес-служба Лечиківського районного суду міста Львова. 17.06.2022 слідчий суддя задовольнив клопотання генерального прокурора та наклав арешт на майно підозрюваного медведчука, яке було виявлено у процесі проведення обшуку 7062022 року в будинку та земельній ділянці, які належать йому на праві. Приватної власності. Мовиться в повідомленні. Усе це майно вдалося виявити під час обшуків помешкання Віктора Медведчука, їх правоохоронці провели 7 червня. Мовиться про огляд будинку, а також земельної ділянки, які належать політикові, перелік заарештованого майна чи маленький. Про вагони ресторан Медведчука стало відомо у березні. Тоді журналісти слідство інфо на території палацу одіозного політика виявили несподівану знахідку. Від пильних очей також дронів вагон прикрили маскувальною сіткою. Тож зовні могло здати, що це якась теплиця або ж оранжерея. Як повідомлялось у потязі є основна. Зала орієнтована приблизно на 40 людей, а також кілька окремих кімнат. Мовиться про кухню, віп-купе, а також вбиральню. А при самому вході стоїть барна стійка. Шафи та полиці заставлені столовими наборами від люксового французького бренду «Крістофель Парі. Лише скриня для зберігання срібних веделок, ложок та ножів, коштує 14 тисяч гривень. Кожна срібна вилка та ложка цього бренду коштує від 3 до 9 тисяч гривень. Посуд, вкотре нагадує патріотом якої країни, є Віктор Медведчук. Інакше як пояснити підстаканники, оздоблені позолоченими гербами Росії. У вагоні меблі оздоблені. Самитом та іншими дорогими тканинами, а світильники вмикаються від натискання на сенсорні кнопки над головою вітражі. Трохи пізніше слідство інфоз'ясувало. Золотий вагон був подарунком Оксани Марченко на день народження чоловіку. До слова, сьогодні Личаківський районний суд Львова продовжив арешт народного депутата Віктора Медведчука до 9 серпня. Таким чином, суддя задовольнив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 днів, тобто до 9 серпня 2022 року, без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена впродовж п'яти днів. З дня її оголошення, а підозрюваному, тобто Медведчуку, який перебуває під вартою з моменту вручення йому копії ухвали. Нагадаємо, в травні 2021 року суд відправив Медведчука під цілодобовий домашній арешт у справі про державну зраду, порушення законів війни та розграбування державних надр у тимчасово окупованому Криму. 27 лютого стало відомо про втечу Медведчука з під домашнього арешту. 12 квітня в результаті спецоперації, проведеної службою безпеки України, народний депутат був затриманий. Личаківський районний суд Львова обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а також. Же арештував 154 об'єкта рухомого і нерухомого майна самого Медведчука та його дружини Олександри Марченко. Загалом проти Віктора Медведчука відкрито чотири справи: про держзраду, вугільна справа, справу про так звану трубу Медведчука та ще одна справа, подробиці якої поки що не розголошують. Зауважимо, після затримання Медведчук почав давати свідчення не лише про свою діяльність, а й покази проти своїх бізнес-партнерів. За його словами, справа активно розвивається. Згодом стало відомо, що Медведчук почав давати свідчення, у яких розповів роль Петра Порошенка, у так званій віртуальній справі та роботу. Злочинної схеми, яка діяла в Україні, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Розумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.